Слава Ісусу Христу! Я радий вітати вас усі, дорогі брати і сестри, дорога церква. Такий хороший, прекрасний, чудовий день, який ще Господь зволив нам сьогодні прийти. Для того, щоб ми, як церква Його, мали можливість мати вечерю Господню. Це особливий день в житті церкви, коли ми згадуємо ось цю славну перемогу Христа над смертю. Ми згадуємо, як цей день народження надії для кожної людини, живої надії, як день спасіння для кожного грішника. Протягом всієї історії людства і загалом історії церкви, як тільки народилась церква, як тільки Господь дав цю заповідь звершувати вечерю, з'явилось достатньо багато різних думок щодо того, що є ось ця вечеря. До сьогоднішнього часу ведеться багато дискусії, який зміст несе в собі вечеря Господня. Я хотів би сьогодні разом з вами всього-навсього лише деякі моменти, деякі сегменти, деякі думки, які включає в себе вечеря Господня, розглянути. І хотів би разом з вами прочитати текст, який є добре відомий для всіх нас. Хто має Слово Боже, ви можете святкувати зі мною разом. Це є перше послання до Коринтян, 11 розділ. Читаємо добре знайомі нам з 23 по 26 вірші. Послання до Коринтян, 11 розділ. І з 23 по 26 вірші написано так. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус з ночі тієї, який виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша, новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб, та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Перед тим, як ми будемо молитись, я би хотів звернути лише на деякі складові вечері Господньої. Ми не зможемо однозначно розглянути усі, але хоча б деякі, які ми знаходимо у цьому тексті, де апостол Павло, він говорить саме про вечерю Господню. І знаєте, одна із перших, що ось тут спадає, десь мені в очі потрапляє, один із перших складових вечері Господньої – це є звіщення. Зауважте, 26-й вірш каже так, що «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Ось це слово «звіщати» воно означає відкрито і голосно говорити, оголошувати для загального відома. І коли ми звіщаємо, ми хочемо, щоб ті, хто є навколо нас, вони почули і прийняли усю інформацію, яку ми хочемо донести до них. Знаєте, кожного разу, коли відбуваємо, маємо ось такий чудовий час вечері Господньої, то можемо сказати, що не тільки ось ця тема смерті Ісуса Христа, Його воскресіння, вечері Господньої, вона лише лунає з кафедри. Але насправді, дивлячись на ось цей стіл, ось ці знаки, хліб і вино, вони є також тими, хто звіщає про смерть нашого Господа. Один наш відомий проповідник Карєв, він сказав так, що крім проповідей про смерть Христа, крім богословських статей про смерть Христа, крім пісень і гімнів про смерть Христа, є ще два вісники, що сповіщає смерть Христа на Голгофському хресті. І це є хліб і вино вечері Господньої. Це є хліб і вино вечері Господньої. Звичайно, виникає десь питання для людей, які не є членами церкви, чи, можливо, є гостями. Знаєте, чому важливо так звіщати? Смерть Господня. Чому саме про смерть Ісуса Христа нам потрібно звіщати? Коли ми читаємо Слово Боже, я думаю, кожен з нас, він дуже добре знає,
що Біблія стверджує про те, що Ісус Христос, Він помер абсолютно за всіх людей. І саме своєю смертю на Голгофі Він переміг там ворога, Він переміг смерть, Він знищив смерть. І для тих, хто були в рабстві гріха, Він подарував надію на свободу, надію на спасіння. І тому, коли ми говоримо про те, що нам вечеря Господня – це є звіщення, то ми говоримо, що саме смерть Ісуса Христа, вона є гідна того, щоб оголошувати всім людям про неї. Бо саме вона дає всім людям життя. Лише смерть Ісуса Христа на Голгофі, вона є гідна того, щоб говорити про неї всім людям. Тому що саме вона дає життя кожній людині, яка живе на планеті Земля. Один теолог написав так. І він сказав так, що святкування вечері Господньої є словом про хрест. І це слово проголошується на вечері не окремими людьми. Як ми вже сказали, не пастором, і часто навіть не хором. Але знаєте, кожним з нас, хто приймає участь у вечері Господній. Кожен з нас, часто навіть мовчки, не усвідомлюючи цього, але приймаючи участь у вечері Господній, коли ми беремо і куштуємо хліб, і приймаємо вино, то ми тим самим, проголошуючи всім оточуючим, тим, хто є навколо нас, ми проголошуємо навіть цьому невидимому світу, ангельському світу, що Ісус Христос, Він помер за мене. І Він є моїм особистим спасителем. Кожного разу, навіть мовчки, ми проголошуємо, коли ми приймаємо участь у вечері Господній. І знаєте, це сповідування, воно звучить, коли ми звіщаємо, воно однозначно звучить для тих, хто є присутній в залі. Воно звучить для цього невидимого світу. І воно так само звучить для тих, хто ще не в мирі і хто ще не пізнав Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І тому хочеться, щоб сьогодні, в цей ранковий час, ми звістили смерть Господню. Ми сповідали Його, що Він є моїм Спасителем, який помер на Голгофі за мене і пролив свою новинну кров за мене. Ще одним важливим сегментом складової вечері Господньої ми читаємо в 24-му вірші написано так. «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Дуже важливий момент вечері Господній – це саме ось цей спомин, згадка. І що цікаво, Христос мав за бажання залишити для нас ось цю заповідь і сказав, це робіть, щоб пам'ятати про Нього. Можливо, на перший погляд нам здається, ну як людина Божа чи людина віруюча, яка повірила в Нього всім своїм серцем, яка свого часу, можливо, прийняла хрещення в церкві, слідує за ним. Може забути про Христа? Може забути про те, що він зробив на Голгофі? Як не дивно так. Як не дивно так. І, на жаль, дуже часто ми маємо багато таких свідоцтв, коли люди, здається, горіли для Господа, йшли за Господом. Але через якесь падіння, через якусь слабкість, через якийсь гріх, вони поступово почали віддалятись від Нього. Вони почали забувати свого Спасителя. Вони почали забувати Голгофу. Ми інколи недооцінюємо силу гріха, силу ворога. І там, здається, в тих моментах, де ми можемо собі дозволити піти на компроміс, ми думаємо, що сильні, але повірте, це не так. Якщо тільки ми десь впали, ворог однозначно, він хоче забрати з нашого серця найцінніше, з нашої пам'яті найцінніше. І тому Христос, Він каже, коли ви будете це робити, робіть це на спомин про мене, загадуючи. Знаєте, ми люди, ми слабкі. І я пригадую, була така реклама, колись возили машини хліб, і був такий надпис: «До доброго звикаєш швидко». І ось ми є такими людьми, які до доброго звикаємо швидко. Ми звикаємо до Божих благословінь. Ми звикаємо до Голгофи.
Ми звикаємо до того, що Христос, ну, він був змушений, умовно кажучи, померти за нас. І десь ось ця цінність Голгофи, вона поступово втрачається в нашому житті. І тому, коли ми знову і знову приходимо на це місце для того, щоб згадати смерть Господню, Христос мав за важливе залишити ось ці видимі речі, хліб і вино, які будуть нам нагадувати, які будуть нас знову і знову відновлювати в нашій уяві, в нашому розумі, в нашому серці ось цю картину Голгофи, нагадуючи нам, якою великою ціною Христос він придбав нас там на Голгофі. Ще один момент, коли ми говоримо про згадку, про спомин Вечері Господньої, дуже важливо говорити про те, що ми згадуємо не тільки Христа, як того, хто помер, але Христа, який воскрес і є реально присутній разом з нами сьогодні. Знаєте, коли ми дивимося на життя першої церкви, зауважте, коли вони святкували спомин, коли вони мали вечерю Господню. Що цікаво, в неділю. Спочатку вони мали щодня, а згодом в них вечеря Господня, вона була в неділю. Саме в той день, коли Христос воскрес, а не в п'ятницю, коли Він помер на Голгофі. Один з теологів, він каже так: Ісуса слід славити і згадувати як того, хто завжди живий і хто завжди присутній серед обраних Його. І тому дуже важливо, окрім того, що ми звіщаємо про смерть Господню, постійно нагадувати собі і навіть через ці видимі знаки знову і знову відновлювати в своєму розумі ось цю картину Голгофи. І ще один момент, який би хотілося звернути увагу, яка є складовою вечері Господньої, ми читаємо в 24-му вірші. І вона починається так: «Подяку віддав». Знаєте, вечеря Господня – це, кажу, є днем вдячності нашому Господу. Кожного разу, коли ми ретельно перевіряємо своє життя, ми підходимо, ми намагаємося достойно бути учасниками спомину страждань нашого Господа. І коли ми куштуємо хліб, і коли ми п'ємо вино, смиряючись перед Господом, одним із найбільш яскравих таких видних бажань нашого серця – це подякувати нашому Господу за те, що Він зробив для нас. І зауважте, що вечеря Господня, про що говорить апостол Павло, він каже, що Господь Ісус, який взяв хліб, що Він зробив? Подякую дав. Я хочеться, щоб дійсно сьогоднішній ранок він був днем подяки нашому Господу. Це не просто ця звична подяка, це не просто цей один день, коли ми маємо дякувати. Але знаєте, ось ця подяка під час вечері Господньої, вона відрізняється від всіх інших подяк тим, що це є перша основа всіх подяк. Тому що завдяки тому, що зробив Христос на Голгофі, давши нам спасіння, тим самим Він відкрив для нас, для нашого життя, багато інших благословінь, які Господь приготовив для своїх дітей. І тому це особливий день і вдячності нашому Господу, який там на Голгофі Він перетерпів усе. Він віддав своє життя. І третього дня Він воскрес. Щоб ми їх сьогодні, як церква, мали можливість звіщати, згадувати і дякувати Йому за цей великий подвиг любові, який звершив на Голгофі. Амінь. Помолимось.